Відомо, що події 9 травня у західноукраїнських містах Львові, Івано-Франківську та Тернополі трактують неоднозначно. Представники правоохоронних органів висловлюють свою офіційну позицію. Громада цих міст, яка представляє націоналістичні погляди, її заперечує. А яка позиція голів Івано-Франківської, Львівської та Тернопільської обласних рад щодо таких подій і провокацій? На момент підняття цих прапорів не був президентом України підписаний відповідний закон про використання червоних прапорів, а отже повноцінно діяло рішення обласної ради. Органи виконавчі, правоохоронні органи зобов'язані були виконати рішення обласної ради на території області. Тому ми сьогодні ставимо питання про те, що вони повинні після факту використання таких прапорів встановити винуватих і встановити адміністративні стягнення на винуватих. Якщо ж ні, сесія обласної ради буде пропонувати достатньо жорсткі пропозиції щодо самих представників органів виконавчої влади і правоохоронних органів. Зараз є дуже велика небезпека, що правоохоронні органи однобоко розглядають це питання. Фактично, саме міліція стала інструментом реалізації цих антиукраїнських сценаріїв. Саме міліція провезла провокаторів до місця подій. Сьогодні ми чули заяви міністра внутрішніх справ Могильова на Верховній Раді. Без жодного розслідування дали однозначну оцінку, що винні націоналісти. Очевидно, що йдеться про можливість нових політичних репресій. Напевно, одна з таких причин є те, що зараз хочуть залякати просто знову людей. Хочуть придушити оцей національний підйом, який є в нас на Галичині, на Львівщині, зокрема. Зрозуміло, що такі дії будуть викликати адекватну реакцію з боку свідомих українців. Ми не допустимо, аби на 20-му році незалежності України сьогодні робили винуватими патріотів, аби на 20-му році незалежності України знову нам пропонували не тільки символіку, а й мислення старої системи. У нас злочинці, гвалтівники, грабіжники, злодії розгулюють вулицями наших міст, натомість патріоти, які знають, що таке радянська символіка, під якою мільйони українців гинули, і цю символіку знімають з наших будинків, їх зараз намагаються арештувати, кинути за грати, залякати. Нас залякують тим, що 22 червня, дійсно, Миколай сказав, ну, не буде 22 червня, знайдуть ще якусь дату червону. І будуть говорити, що націоналісти ніби спровокували або піддались на провокації. Я не піддаюсь на провокації, я захищаю честь, я захищаю історію свого українського народу.